Вот что думаете относительно резолюции, которую сегодня приняли в Европарламенте? Вот ЕС сейчас призывает Украину принять эти решения. Вот в таком случае, вот вопрос к вам как международнику. Вот эти вот вопросы, к которым они призывают, они обязательны для выполнения со стороны украинской власти как условие для вступления в Европейский Союз? Или же все же носит такой рекомендательный характер? Треба розуміти, що подібна резолюція, вона ухвалюється щороку. Тому що, власне, угода про асоціацію, вона передбачає щорічний аналіз і щорічні погляди на те, що, як виконується ця угода. Те, що тема Криму і конкретно телеканалу АТР в цій резолюції прозвучала, я думаю, що це насамперед позиція європейських парламентаріїв, які не без підстав називають себе друзями України. Їх достатньо багато, і те, що за резолюцію проголосували там, не пригадаю, біля 580 членів Європарламенту, це достатньо переконливо. Я не вважаю, що це просто, такий собі документ, як документ, який не має нічого такого, що не має політичної ваги. Адже Європейський парламент – це, власне, представницький орган Європейського Союзу, а наша європейська інтеграція, як ми знаємо, вже 2 роки як закріплена в Українській Конституції. Проте, очікувати, що замість України Європейський Союз буде виконувати нашу роботу, я думаю, абсолютно не варто. Це на 100%, я думаю, всім зрозуміло. Ну, а как вы думаете, вот с момента Евромайдана уже прошло 7 лет, и крымские татары на протяжении этих 7 лет, то есть вообще с момента провозглашения независимости Украины, говорят о необходимости реализации прав коренного народа на самоопределение, говорят о необходимости принятия закона о коренных народах, о статусе крымско-татарского народа, в принципе, то, о чем сейчас очень четко подметили в резолюции Европейского парламента. Почему руководство Украины не принимает эти законы? Что им мешает? Причем уже, Евген, причем уже 2 каденции президентских, 1,5, да? Вот, и парламентских. Я прошу прощения. Насправді, давайте зробимо невеликий історичний екскурс. Що до російської анексії Криму в Україні, на жаль, підкреслюю, на жаль, в Києві різними президентами, різними парламентами, різними політиками ставлення до кримських татар було, таке, скажімо так, обережне. Попри те, що були представники кримських татар у парламенті, попри те, що їх голос було чутно, потім вже за президентства Порошенка і зараз за президентства Зеленського є представники кримських татар, власне, і в виконавчій владі, скажімо, шановна Еміне Джепар, яка перша заступниця міністра закордонних справ, і це саме політичний жест. Але цих подібних жестів замало, тому що в цивілізованій країні має вирішувати саме закони і Конституція, як розвивається вперед наша держава. І, як на мене, тут для нинішньої владної команди, тим більше, є монобільшість. І я не можу уявити собі ситуацію, за якої, припустимо, фракції «Європейська солідарність», «Голос», «Батьківщина» не підтримають закони, які спрямовані на захист прав корінних народів. Серйозно, при всіх розбіжностях, які існують між ними, я думаю, що ті фракції, які називають себе опозиційними, але не є проросійськими, є реальна перспектива ухвалення цих законів конституційною більшістю. Да. Чому цього не відбувається? Відповідно, якщо закони ухвалюються конституційною більшістю, то це політичний сигнал про те, що
можна вносити зміни до Конституції. Про зміни до Конституції відповідні говорять вже ж не перший рік, правда? І ми бачимо, що Айдар про це згадав якраз, що дійсно про це говорять вже не в питанні політичної доцільності. Я хочу, до речі, сказати і в контексті телеканалу АТR, що, коли у телеканалу, який захищає позиції кримсько-татарського народу, вперше виникають фінансові проблеми, це може бути випадковість. А коли такі проблеми виникають регулярно, то це свідчення неефективної державної інформаційної політики. Я вважаю, що саме так. Тому що в сучасному світі можна там вітати домовленості віце-прем'єра Олексія Резнікова з віце-маршалком Сейму Малгажатою Госевською про пошук фінансування. Але ж це відповідальність в першу чергу української держави. Мы не можем ни на кого перекласти. Более того, Резников даже к послам G7 обращается, чтобы те как-то помогли решить фінансування телеканалу. Дякую, Євгене, що ви зауважили про це, бо Малгажата – це дуже крута людина, вона дійсно запитала у віце-прем'єра, що вона там запитала, а він відповів, все буде нормально. А після того, повернувшись сюди, він просто написав листи послам G7, типу, дайте гроші. Вона не про це його, може вона пропонувала додатково щось там попросити, але це не базове рішення. Базове рішення – це віддати гроші, які передбачені в бюджету, як субсидії телеканалу АТR, а все інше – це факультативно. А тут, знаєш, це просто голова і ноги, просто, як би сказати, кверх ногами все перевернуто. Я перепрошую, продовжуйте, будь ласка. Просто я, цікавлячись проблематикою протидії гібридному російському впливу, можу сказати, що ця протидія має бути постійною. Тим більше в окупованому Криму, тим більше який незаконно включений до складу Російської Федерації. Тобто мовлення на нього, чи телевізійне, чи мовлення в інтернеті, будь-яке, чи радіомовлення, це, якщо хочете, той маяк, який кримським татарам і не лише кримським татарам, та звісно всім тим людям, які вважають себе громадянами України і проживають на окупованому Кримському півострові, дає сигнал, що ми про вас пам'ятаємо. Може, якби цей сигнал був більш потужний в ситуації, от я сьогодні прочитав пост свого колеги-міжнародника Ігоря Солов'я про те, що начебто українським посольством доручили запросити на Кримську платформу 23 серпня, а потім це доручення назад відкликали. Мене, чесно кажучи, тривожить ця ситуація з однієї простої причини. Я розраховував, що цей саміт Кримської платформи, очевидно, мав бути в лютому. Бо, коли ми всі відзначаємо власне події, які відбувалися в Криму, і це логічно, до цього прив'язати. Окей, я можу зрозуміти там пандемічні обмеження, багато інших речей. Просто вже у нас цей саміт, він, на жаль, перетворюється в річ в собі, навколо якої дуже багато говорять, а от які предметні дії, вони не зовсім зрозумілі. Просто ця Кримська платформа, вона, знаєте, не хотілося, щоб вона стала нагадувати летючого голландця, такий корабель, який блукає в Чорному морі, і на який просто люди будуть боятися стати на його борт, піднятися на його борт, тому що вони не будуть розуміти, це реально чи ні. Вот по Крымской платформе возникает один вопрос. А что дальше? Окей, планировали собрать саммит Крымской платформы в мае месяце. Хорошо, переместили на август, на символическую дату и так далее. Сейчас приглашают различных там лидеров принять участие в этой платформе. Окей, предположим, саммит
Киев. Приехали лидеры, пообщались, поговорили, сказали, выразили свое недовольство, выразили обеспокоенность, поддержали Украину в борьбе за восстановление территориальной целостности и так далее. А что дальше? От дивіться, Гульсум, ми з вами говорили ще в 2020 році про це. Я можу повторити. Які країни мають бути? Це насамперед країни Чорноморського регіону, бо проблема Криму, вона прямо пов'язана з проблемою кримської безпеки. Тобто, зрозуміло, що без Туреччини, Грузії, Молдови, Болгарії, Румунії цей саміт, він просто не має сенсу. Немає значення, чи там буде президент, чи прем'єр, чи міністр закордонних справ. Це, власне, я думаю, фахівці з дипломатичного протоколу могли б забезпечити різноманітний формат участі, тому що зрозуміло, що графіки не співпадають, зрозумілі нинішні обмеження і таке інше. Це все ясно. Далі. Участь Росії. Я категорично проти. Я не розумію, як можна одночасно говорити, що ми державу називаємо державою-окупантом, і її зразу запрошуємо до участі в саміті Кримської платформи. Це в якому контексті? Я можу повірити, в суботу Дмитро Кулеба дав інтерв'ю Радіо Свобода і сказав, що Росія чинить опір проведенню саміту Кримської платформи. Так тим більше він має бути обов'язково проведений. Бо Росія внесла зміни в Конституції, де вона ігнорує норми міжнародного права на користь національного і, відповідно, ухвалює зміни в законодавстві, які забороняють заперечувати територіальну цілісність громадянам Росії. Але ж всі навколо не громадяни Росії. Тому чорноморські країни. Друге – це країни НАТО, тому що огляд на стан безпеки. Якщо ми говоримо про країни НАТО, то це Сполучені Штати. І нам треба не молитися на дзвінок Байдена, телефонний Володимиру Зеленському, а думати про те, як зробити так, щоб з'явився постійний представник Державного департаменту по Криму. Оце, так би мовити, це надмета. Якомога швидше. Так, звичайно. І ще одна мета – це... Алло. Прерывается, видимо, связь. Ничего, мы восстановим связь Крыма с Украиной. Евгений Магда, с Евгеном Магдой, нашим. Директор Института мировой политики. Почекаємо трохи, это бывает такое, ничего страшного. Есть? Перезвоните, сейчас редакторы перезвонят, ничего страшного. Есть, да. Алло. Возвращаемся. Да, я тут. І знову селям алейкум. Тобто, доведу думку до кінця, що якщо ми говоримо про учасників Кримської платформи, то нам треба орієнтуватися і на країни ісламського світу, тобто працювати з Туреччиною в цьому напрямі. Смотрите, пане Евгене, вот прекрасная инициатива, которую мы сейчас с вами обсуждаем, Крымская платформа по деоккупации полуострова, да, и там Зеленский до этого говорил, что вот до него никто Крымом не занимался, о Крыме никто не думал, вот он пришел, все начали думать, и вот инициировали Крымскую платформу и так далее. И здесь мы сталкиваемся, опять же, то, с чего мы с вами начали, возможное закрытие телеканала АТР, прекращение финансирования, перекрытие «Голоса Крым». Вот как эти вещи можно связать между собой? Можно ли вообще? Что это, если не безумие? Я думаю, що це має отримати в першу чергу політичні оцінки. Я б хотів, щоб наступний парламентський тиждень в Верховній Раді розпочався знову-таки спільної заяви парламентаріїв, адже відповідно представники кримсько-татарського народу є не в одній фракції, і вони можуть організувати відповідний політичний демарш, звернути на це увагу. Ми зрештою живемо в парламентсько-президентській республіці.
Слухайте, Євгене, а чому там всього 3 Кремли? Я не про це. То це не те, що це наша якась особиста справа. Крим – це Україна, Україна – це Крим. Тобто тут я просто знаю багатьох депутатів, просто навскидку я зараз там 20-30 людей перерахую, які, як ви, останнім часом були гостями нашого телемарафону «Save АТР». З різних фракцій, крім фракції на літеру Ж, да? Тобто об'єднатися є кому. Сьогодні я зранку дуже довго спілкувався з депутатом від фракції, навіть не буду казати, да? Просто Василь Мокан, багато людей різних, але здорових глузд, в яких перевагає все. І любов до батьківщини. Да? Це високі слова, а насправді це просто правда. Об'єднатися завтра, просто почати цей процес виконання конституційного зобов'язка, да, як депутатів, вони можуть, нехай завтра об'єднаються разом з кримськими татарами, всі фракції, приймають резолюції, тобто простір для діяльності для України просто відкритий, і поле це не пахане просто. Вибачте, да, продовжуйте. Звичайно, цей простір є. Просто потрібно, щоб наші політики часом піднімалися над партійними інтересами заради держави. А дивіться, приклад взяли би з американського конгресу чи сенату, де різні партії, вони, може, там деякі люди просто ненавидять один одного. Однак ж на підтримку України вони разом. А чому ми на підтримку України не разом? Що ми гірше за американців для українського народу? Я як депутат так міркую. Це насправді довга дискусія, але я думаю, що якщо ми говоримо про професійні середовища, то це має бути, я думаю, зрозуміла підтримка експертного середовища, це ясно. І очевидно, що це має бути зрозуміла підтримка і професійного середовища, телевізійного середовища медійників. Може, я не зустрічав відповідних заяв, але мені теж було б цікаво, я думаю, корисно їх почути. Тобто, цю тему треба порушувати у різних напрямах і в різний спосіб. Тобто тут, як кажуть, всі жанри є хорошими, крім нудного. І це, на мою думку, абсолютно однозначно.